Вітаю вас в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Час хвилюватись. І сьогодні, друзі, ми з вами хвилюємось про пенсійне забезпечення громадян в умовах реформування пенсійної системи. Ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання, телефонуйте. А у нас в студії начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Олександр Кірушов. Олександр Вікторович, доброго дня. Здравствуйте, шановні телеглядачі. Ради вас вітати в нашій передноворічної студії. До Нового року залишилось кілька днів, але я думаю, що ми з вами встигнемо похвилюватись. І саме про пенсійне забезпечення громадян в умовах реформування пенсійної системи. І, будь ласка, прокоментуйте ситуацію з виплатою пенсій за січень 2018 року. Ну, хочу, як і в минулому році, порадувати пенсіонерів, не всіх, правда, але все рівно, що ми, як і в минулому році, в цьому році теж почали виплату січневу раніше, чим завжди. Звичайно, у нас виплата пенсії проходить з 4 числа по 25, але в цьому році ми виплату січневих пенсій розпочали значно раніше, тобто вже фінансування у нас практично пішло з п'ятниці, з 22 грудня, а з 26 вже розпочалась виплата. Ну, багато хвилюються, да, пенсіонери дійсно з цього питання, по яку дату, кому, що, як. Хочу сказати, що через поштові відділення однозначно ми профінансували з 4 по 8, тобто кого дата виплати по поштовому відділенню з 4 числа і по 8 включно, ті свої пенсії отримують до 31 грудня цього року. А у кого? Що стосується банківських установ, разом, ну, по банківським установам, хочу вам сказати, ну, була постанова Кабінету міністрів, там дати прописаних не було, а було прописано у межах наявних коштів у державному бюджеті, у пенсійному фонді. І, зокрема, планувалося виплату по банківських установах провести по 13 число. Ну, на жаль, не все так виходить. Коштів скільки вистачило, стільки вистачило. Зокрема, в нашій області це безпосередньо ми по 9 число будемо виплачувати по банківським установам. Що стосується інших днів виплати, то вони будуть згідно з графіку, тобто там з 10, з 9, ну, з 9 по поштовим відділенням, з 10 по банківським установам кожен буде фінансуватися у свій день і отримувати відповідну пенсійну виплату за січень. Угу. Тобто це не 13-та в нас виплата, щоб, ну, деякі пенсіонери не розуміють, у минулому році це вже по практиці, скажімо так, що це не 13-та пенсія, це пенсія за січень, і наступна буде аж в лютому місяці, тому щоб люди планували свій бюджет. Планували і ретельно планували. Да, ретельно. Олександр Вікторович, у нас є вже звернення від глядачів, послухаємо? Давайте. Алло, доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. Здрасте. Скажіть, будь ласка, от я пенсіонер, розчитався з роботи, перед расчетом я должен был принести справку с места работы о расчете. Теперь, ну, поступаю на работу, а мне говорят, что принесите опять справку, что вы поступили на работу. А как это понять? Дійсно, коли ви звертались до нас за призначенням пенсії, або, може, в подальшому за прорахунком пенсії, як працюючий пенсіонер, то треба було уважно прочитати заяву, тому що ви там ставите свій підпис. Там написано, що про всі зміни, які впливають на виплату розміру пенсії, ви повинні повідомляти орган, який призначає пенсію. От, зокрема, і про те, про працевлаштування або про звільнення з роботи. Тому що, я буду в подальшому розказувати, це впливає на обчислення розміру пенсійної виплати. Олександр Вікторович, у попередніх ефірах ми неодноразово підіймали тему про підвищення пенсії. Але і сьогодні продовжують надходити численні звернення щодо порядку перерахунку пенсії. Будь ласка, чому, чим, з чим це пов'язано? Да, дійсно, хочу сказати, що як у наших підвідомчих управліннях в області, так і у нас в головному управлінні люди звертаються. Звертаються як з усними зверненнями, так і з письмовими зверненнями, і на урядову гарячу лінію. Тобто кожен хоче знати безпосередньо свій розмір пенсії. Звичайно, можливо, як кажуть, злий жарт зіграла та реклама, яка була проведена, ну, перед введенням дію цього закону, де людям, можливо, там
почулися розміри пенсії, які середні розміри, тобто середньостатистичні, комусь там, ну, сказали від 200 повисять до 1000, ну це середньостатистичні дані, а кожен хоче узнати свою конкретну пенсію, то тобто, чого в нього не підвищилось на середню суму, на середню суму ж воно не може підвищитись, когось 20 гривень, когось 100, а в когось 1000, а в середньому виходить там, ну як по нашій області, якщо взяти, то в нас в середньому на 510 гривень підвищився розмір пенсії в порівнянні там із вереснем. Ну це не значить, що кожному буде 510 гривень. Тобто, ще раз наголошую, у кожного різна ситуація, у кожного індивідуальний підхід, у кожного свій стаж, у кожного своя заробітна плата, у кожного свій рік навіть виходу на пенсію. Тобто, тому що це грало теж важливу дуже роль, хто коли вийшов на пенсію. У нас, ви знаєте, ну, в минулих передачах розказували, і, ну, може, хтось не чув, ще раз нагадаю, що є таке поняття, як показник середньої заробітної плати. І для тих, хто вийшов на пенсію до 2008 року, він рівнявся 1197 гривень 98 копійок. А ті, хто йшов уже зараз на пенсію, скажімо, в 2017 році, в них був показник 3764. Тобто цей показник у 3,14 рази більший, чим у тих людей, які вийшли у 2008 році на пенсію. І, звичайно, при одних і тих самих показниках в заробітній платі людина, яка пішла на пенсію у 2007 році, вона втрачала в порівнянні з цією людиною, що зараз іде. В зв'язку з тим, що всіх привели до одного цього показника, 3,764, комусь пенсії підвищились значно, тому що зарплата збільшилась 3 рази, а комусь вона не підвищилась значно, тому що люди йшли, ну, в 9-му році на пенсію, в 10-му, 11-му, цей показник постійно підвищувався. І якщо проаналізувати, скажімо так, хто пішов на пенсію у 2015 році. Олександр Вікторович, а вибачте, можливо, ми послухаємо звернення, а потім ми давайте продовжимо. Давайте. Давайте. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Слухайте, у мене таке питання. Я от почесний донор СССР. Мені ця виплата сохранилася, і я, якщо сохранилася, скільки вона, як вона виплачується, ну, з якого, який процент із чого береться? Відповідаю на ваше питання. Да, дійсно, ця виплата є з донором, і вона збереглася і платиться, як кажуть, по сьогоднішній день. Вона залежить від прожиткового мінімуму, тобто на одну особу. Законом про держбюджет, ну, на кожний рік визначається прожитковий мінімум. Є 5 цих прожиткових мінімумів. Там для дітей до 6 років, після 6 років, для працездатних осіб, для непрацездатних. А для іменно донорської надбавки визначається середній з цих 4-х, 5-й показник. Тобто він з 1 січня, ну вже закон про державний бюджет прийнятий, там на підпис президенту передали, але ця сума вже визначена 1700 гривень. Тобто фактично по закону про донорство крові передбачено 10% від цієї суми, тобто 170 гривень. До цього вона була 164 гривні там з копійками, а тепер 170 гривень. Тобто підвищення незначне, але все рівно воно є. Але є. Да. А ми продовжимо про збільшення. Щоб я хотів сказати, ті, хто пішли у 2015 році, скажімо так, на пенсію, цей показник, він дорівнював сумі, яка в 1,27 рази тільки менша за 3,764. Тобто ми збільшили зарплату на 1,27, але ж ми всі знаємо, що ми брали показник для страхового стажу 1,35, а він тепер дорівнює одиниці. Тобто ми підвищили зарплату на 1,27, але зменшили на 1,35 стаж. І фактично у людей ще й зменшився розмір пенсії за цього перерахунку. Навіть зменшився. Да, тобто, але ми менше не можемо виплачувати ж відповідно. Ми платимо тому розмірі, яка вона і була до цього перерахунку. Тобто, щоб люди розуміли, що в кожний випадок це індивідуальний. Це не значить, якщо в когось 42 роки стажа, то пенсія обов'язково повинна повиситись. Ні. Справа в тому, що у нас багато людей, і, ну, в багатьох випадках від людей це не залежало, які отримували заробітну плату, скажімо, в радянські часи, де вона була приблизно такою ж, як і зарплата в народному господарстві, тому що коефіцієнт заробітної плати ми визначаємо як співвідношення заробітної плати самого пенсіонера до заробітної плати, до середньої заробітної плати в країні. В радянські часи вона була приблизно однакова, тому і коефіцієнти невисокі. В зв'язку з цим, а пенсія залежить, звичайно ж, у більшості від заробітної плати, це я вам скажу зразу, відсотків на 80, а тільки 20 від стажу, то у людей і всі підвищення фактично незначні.
Тобто в нашій області з 300 тисяч пенсіонерів 133 тисячі – це до 200 гривень підвищення. То зрозуміло, що людей це обурює і так далі. Але, ну, як говорить наш міністр соціальної політики, ми всі з вами дивимося засоби, по засобам масової інформації, розглядається питання щодо пенсійного забезпечення саме цих осіб, у кого великий трудовий стаж. Тому що в більшості колгоспники нас втратили, тому що у них практично заробітної плати тої не було, вони працювали на трудодні, отримували там натуральну, можливо, оплату і так далі. І фактично в грошових одиницях зарплата була дуже мізерна. В зв'язку із цим і пенсії трошки мізерні. Більше, ніж самі мінімальні розміри. Потім в іншому випадку хочу сказати, що ще впливає. Були встановлені певні доплати до пенсії, тобто отримувала людина індексацію, провели якийсь перерахунок, ця індексація зафіксувалася. І вона була в цьому розмірі до чергового перерахунку. Після цього підвищення ця індексація скасувалася, бо розмір пенсії став більшим, чим він був до перерахунку разом з індексацією. І знову ж таки, підвищення невелике. Потім у нас була доплата в зв'язку з ростом середньомісячної заробітної плати, там на 20% щорічно. Вона в нас залишалася з 1 березня 10-го, з 1 березня 11-го, 12-го років. Вже з 1 березня 14-го вона була скасована законом, коли у нас розпочалися події на сході країни. Олександр Вікторович, вибачте, у нас знову є звернення. Давайте послухаємо, потім продовжимо. Так? Доброго дня. А щось там обірвалося, тому ми продовжуємо. Да. Тобто ця доплата теж у нас в зв'язку з тим, що ми вже застосували показник нової заробітної плати, фактично ті всі підвищення теж скасувалися, тому що вони залежали від того, що підвищувалася заробітна плата. Оскільки ми підвищили показник, уже взяли сьогоднішній, то й для їх виплати немає права. Третя виплата у нас була пов'язана в зв'язку з перерахунком з 1 травня 2012 року до 100 гривень, якщо хтось пам'ятає, там були такі виплати, ну, повинно було бути не менше, ніж 100 гривень. У кого стаж був там менше 20-25, то було по 50 гривень, у кого не було стажу по 30 гривень. Тобто після цього перерахунку вона ж теж була пов'язана в зв'язку з тим, що був застосований показник для всіх 1197 гривень. Бо фактично він до 12-го року був ще на рівні 2006 року 928 гривень. І в зв'язку з цим, коли показник ми знову ж таки підвищили, ці 100 гривень, що ми доплачували, там, ну, до 100 гривень кожного, різна сума була в когось 20, когось 30, когось 100. Знову ж таки ця виплата скасувалася. І завдяки цьому фактично розмір підвищення, може, людини і великий був 400 гривень, але відняли 100 гривень цих, відняли 100 гривень індексації, 100 цих. Фактично 400 додали, 300 відняли і доплата. І доплата зрозуміло, да, яка. У нас знову звернення. Алло? Алло. Алло, добрий день. Добрий район міста Миколаєва. От мене інтересує такий вопрос. Ви скажіть, я получав до 91-го года в советских рублях у меня была зарплата около 300. И сейчас получаю уже в гривнях. При начислении выходе пенсии, как будет считаться? Ну поймите, тоже 300 рублей, это же тоже деньги были. Даже по тому курсу официальному писалось 60 центов за доллар. То есть у меня была зарплата больше 300 долларов. По переводе по нынешнему курсу это хорошие деньги. И теперь, как мне будет начисляться зарплата? Справа в тому, що ви говорите, ваша зарплата там 300 карбованців і більше. 91-й рік, 90-й, я вам скажу так. Середня в народному господарстві за 90-й рік вже була 248. От, скажімо, у вас 300 карбованців. Ми 300 ділимо на 248, получаємо коефіцієнт. Якщо взяти за 91-й рік, то зарплата середня була в країні вже 495 карбованців. Якщо 300 поділити на 495, це вже нижче, ніж одиниця. Тобто вже зразу відомо, що заробітна плата буде невелика і розмір пенсії буде малий. Тобто тут залежить не від того, яка була зарплата 300, це карбованців, тоді було нормально, там, скажімо, на неї жити. Чи це було 100 карбованців, але це було, скажімо, в 70-му році. Тому що в 70-му році, допустим, там середня по народному господарству була 90. 100 поділити на 90 буде більше, ніж 300 на 495, хоча у абсолютних сумах, як би, наче кажеться, що зарплата в 91-му році краща. А виходить при розрахунку, що наоборот, можливо, треба взяти зарплату за 70-ті роки. Або початок там 80-х, ну, 5 років повинно бути.
60 календарних місяців. Тому тут сказати так, що візьміть цю зарплату, бо тут абсолютні суми вона більше, не можна. Треба порівнювати її з середньою народному господарству, бо вона там теж зростала, звичайно, коли йшла до 91-го року, і зменшувалася, якщо брати від 91-го до там, 58-го року. Олександр Вікторович, будь ласка, чи всім категоріям пенсіонерів вже проведено перерахунки? Ну, хочу сказати, що в основній масі своїй, там, скажімо, 99% перерахунки проведені. Але хочу звернути увагу, що є в нас певні категорії, кому перерахунки проведено, але, як я вже сказав, підвищення могло і не бути по тим причинам, що коефіцієнт 1,35 страхового стажу ми зняли, а заробітна плата підвищилась не на 1,35, а нижче, тобто для тих, хто пішов у 15-му, 16-му році, ну а якщо в 17-му, то це взагалі зрозуміло, що було 1,35, став 1, а зарплата ж та ж сама. Другий випадок – це особи… Вибачте, давайте послухаємо звернення, а потім повернемось. Алло? Алло? Скажите, пожалуйста, принесли конверты, когда делали перерасчет. У меня 47 лет стажу, а было написано 40. Как это? Объясните, у меня трудовая книжка, все есть. Справа в тому, що у пенсійній справі може бути дійсно 40 років страхового стажу у вас. А ви продовжували, ну, призначили пенсію, продовжували, можливо, працювати. І ці дані ще не принесли. Тому можете, ви маєте право зараз звернутися до нашого управління, де ви отримуєте пенсію, і здати інші роки, там подивляться вам, які роки зараховані, які не зараховані, візьмуть у вас копії трудової книжечки, додають ті роки, і у вас буде відповідний ваш стаж, і перерахунок зроблять. Спасибі, Олександр Вікторович, ми продовжуємо. І продовжуємо по тому питанню. Тобто, перерахунки у нас проводились за матеріалами справ, автоматично, але деякі справи потребували доопрацювання. Крім того, у нас багато, скажімо так, людей зверталися, які отримують пенсії за спеціальними законами. Ну, я маю на виду державна служба, особи місцевого самоврядування, наукові працівники і так далі, яких ми в автоматичному порядку перевірили доцільність переходу за тими ж матеріалами пенсійної справи. Їм було невигідно. Потім вони донесли стаж, тому що кожен продовжував, ну не кожен, а більшість, скажімо, продовжувала працювати на інших посадах. І заробили цей страховий стаж, він не впливав на розмір пенсії ні державного службовця, там, ні іншого працівника спеціального, я маю на увазі. Тут люди знову ж таки зараз звернулися з цим вже додатковим стажем, ми знову ж їх перепровіряємо і перераховуємо в разі доцільності вже з цим стажем. Олександр Вікторович, у нас знову звернення. Алло? Алло, говоріть, будь ласка. Алло. Да, здравствуйте, мы вас слушаем. Добрый день. Здрасте. Добрый день. Я хотел задать такой вопрос. Я пошел на пенсию в 2001 году. Работал еще в 2008 году. Пришел в пенсионный фонд на пересчет за 2 года. А мне сказали, что вам уже пересчитывать ничего не будут, потому что у вас коэффициент 0,8. Больше 0,8. Сейчас я так понял, что этот коэффициент по трудовому стажу отменили. Сейчас единица. Я могу сейчас обратиться в пенсионный фонд, чтобы мне пересчитали за эти 2 года пенсии? Ну, можливо, ви трошки неправильно зрозуміли. Справа в тому, що значить 0,8. У нас застосовувався коефіцієнт 0,75 для всіх, ну, скажімо так, простих пенсій. І 0,85 для осіб, які працювали з особливо важкими і особливо шкідливими умовами праці. Тобто список 1, так називаємий, у нас є люди, які йдуть на пенсію раніше на 10 років, за те, що у них були особливо шкідливі, особливо важкі умови праці. Звичайно, період роботи з такими особливими умовами праці ми додаємо до страхового стажу ще раз повний рік, тобто якщо у вас було 10, ну, 20 років, грубо скажемо, ми ще 20 років цих додаємо, і у вас фактично 40 років стає страхового стажу. Ну, плюс ще той стаж, який ви напрацювали до, поки працювали на пільговій посаді, там є навчання, є служба в армії, можливо, на інших посадах працювали. І в цілому цей стаж міг бути 60 років. Тобто це 60, да, відсотків, 0,60. Але ми ж до першого десятого множили на 1,35, і він вже перевищував навіть цю
скажем, цей показник 0,85, то ми не могли брати більше, ніж 0,85. На сьогоднішній день, оскільки ми вже стаж читаємо в одинарному розмірі, скажімо, ну, обираємо цей показник 1,35, залишається 1, то повністю враховуємо, як кажуть, 0,60. І за понаднормативний стаж теж саме. Тобто у кожного жінки 20 років треба було 25, а з 1 жовтня 2011 року 30-35. Тобто у кого більший цей стаж страховий, то ми по 1% даємо без обмежень. Олександр Вікторович, і ми усі категорії пенсіонерів перерахували, кому було? Ну, фактично, у нас всі категорії пенсіонерів перерахувалися, я ж кажемо, що не всім виплатили, тому що деякі люди доносили додаткові документи, і вони потребують певної перевірки, тому що якщо це про заробітну плату, то ми дійсно виходимо на перевірки, перевіряємо, щоб вони відповідали заробітна плата первинним документам. І якщо це все підтверджується доцільно, то, звичайно, проведемо перерахунок. Хочу завірити, що всі, хто надав документи і кому доцільно провести цей перерахунок, він буде проведений. Звичайно, у нас вже, ну, як казала Наталія Васильівна, виступаючи, що у нас в центральному районі багато вакансій, скажімо так, і велика навантаженість, тому йде трошки затримка, скажімо, з опрацюванням цих документів. Як кажуть, по суб'єктивним причинам. Олександр Вікторович, але все рівно ми зобов'язуємося всім перерахувати, кому це доцільно. Ось, наприклад, під час перерахунку може вкрастись якась помилка? Ну, помилка, якщо це, знаєте, людський людина, фактор. Людський фактор, угу. Да, кожна людина, ну, тут же ж ніхто не застрахований, помилку допустити може. Тут головне своєчасно її виправити. Виправити, тобто, да. І привести, якщо є якийсь сумнів, треба перевірити, так? Звичайно, звичайно. Да. І, будь ласка, на які новації слід очікувати нинішнім пенсіонерам та особам, які будуть виходити на пенсію найближчим часом? Грудень 2017 і 2018 року. Ну, грудні у нас вже, да, практично не залишилось. Це сьогодні практично завтрашній день. А фактично вже розпочинається новий 2018 рік. І набирають чинності певні норми закону, якого ми вже говорили, який прийнятий 3 жовтня 2017 року, номер 2148. І, зокрема, основне – це збільшення необхідного страхового стажу для виходу на пенсію. Якщо у нас по 31 грудня необхідно було 15 років для виходу на пенсію за віком, тобто на загальних підставах, то з 1 січня вже буде необхідно 25 років. І у нас є знову дзвінок, послухаємо, так? Алло, говорите, здравствуйте. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, пожалуйста, кажуть, будуть добавлять усім підряд так, як у мене стаж 40 з лишнім років, а ті люди, які получали, зарплата була маленька. І зараз їм кажуть, ми будемо додавати. Ну, я вже про це питання раніше говорив. Але повернемося. Да, але повернемося ще раз. Нагадаю, що да, дійсно це за словами міністра з тої соціальної політики, що таке розглядається питання, щоб розглянути тих людей, в кого є багато стажу, але були низькі розміри, ну, не із-за їх, скажімо, вини, а тому що це було в радянські часи, як правило, і тоді люди або отримували низьку зарплату, або зовсім її не отримували, як ми говорили, за членів там колгоспів. Да? Тому це питання на розгляді. Коли воно буде винесене на розгляд там, чи Кабінету міністрів, чи Верховної Ради, я, звичайно, сказати не можу. Угу. Ну, обіцяють найближчим часом, ну, подивимось. А будь ласка, чи будуть перераховані пенсії жінкам, які вийшли на пенсію в 55 років після запровадження збільшення пенсійного віку жінкам? Ну, я думаю, ми встигнемо. Хотів, да, хотів нагадати ще раз по цим жінкам, яким було надано право після підвищення пенсійного віку жінкам, було надано право в деяких випадках вийти жінкам в 55 років за умови, що в них є 30 років страхового стажу і обов'язкового звільнення з роботи. Але ще й при цьому розмір пенсії зменшувався на 0,5% за кожний місяць більш раннього виходу на пенсію. Тобто, що по цим жінкам передбачають норми нового закону? Ці жінки будуть, скажімо так, отримувати пенсію у зменшеному розмірі за таких умов. Тобто, вони певний період отримували, отримують цю пенсію до досягнення віку вже загально встановленого, який був їм встановлений. Скажімо, вийшла в 55, а треба було вийти в 58 років, тобто 3 роки, да?
Тобто ще 3 роки, 58 плюс 3, їм буде зменшуватись пенсія, а в 61 рік вона буде приведена в відповідність, де виплачуватись в повному розмірі. Головне – дожити до цього, так? Олександр Вікторович, спасибі. Ми не встигли розглясти усі питання, але я сподіваюся на наступні. Це ж не остання передача. Звичайно, я сподіваюся на наступні зустрічі. Спасибі, що ви хвилювались. Друзі, спасибі вам, що ви хвилювались разом з нами. А зараз не хвилюйтесь, адже попереду Новий рік з наступаючим Новим роком. Всього найкращого.